Ольга Гвоздецька, яка вже готова приступити до роботи. Олю, вітаю, розповідай, про що далі. Привіт, Олександро. Тож, виявляється, що сьогодні, 13 жовтня, Всесвітній день боротьби з тромбозом. До речі, досить актуальна тематика у світлі коронавірусу. Ви ж знаєте, що ця хвороба, на жаль, має одне з продовжень невтішних для тіла – це тромбози, і ми про це часто густо розповідали минулого року під час загострення захворювання тоді. А от сьогодні у студії Ольги Голодової буде два спеціаліста – це серцево-судинний хірург і лікар-фтизіопульмонолог, які, власне, розповідатимуть про те, як змінилося ставлення лікарів до цієї хвороби у зв'язку з коронавірусом і як змінилися протоколи, як тепер профілактично лікують подібні ускладнення. А наразі переходимо теж до медичної тематики, будемо говорити про закриття амбулаторій. Зараз вони називаються центри первинно-санітарної медичної допомоги. Тож їх місто, міська влада хоче скоротити вдвічі. Мережу згорнуть, із 12 амбулаторій та поліклінік залишиться працювати лише 6. Найбільше їх закриють у Приморському районі. Незмінною ситуація залишиться тільки у спальному Київському, а от в одному із найбільш густонаселених – Суворовському. З 4 центрів закриють одразу ж 2. Звільняти медперсонал нібито не будуть, а от про те, де географічно знаходитимуться ЦПМСД, поки замовчують. Тож тепер до конкретики. У Київському районі, де наразі працюють 2 центри, номер 4 та 3, ситуація не зміниться. У Малиновському залишиться 1 центр, номер 16, який об'єднає 2 чинних, 16 та 10. Приморський район спіткають найбільші зміни. Наразі там працює ЦПМСД, номер 2, 12, 14 та студентська поліклініка. Залишиться лише один заклад, а центр номер 14 перенесуть до Суворовського району, де об'єднають із 18-тим, до якого також долучать центр номер 7. Таким чином, з 4 працюючих у Суворовському районі залишиться лише 2. Центр номер 28 приєднає до центру номер 5, який є лідером за багатьох показників. От саме цей критерій, показники, і оцінювали в Департаменті охорони здоров'я і дійшли висновку, що, в принципі, ці амбулаторії можна об'єднувати. Що буде з пацієнтами? Куди їм звертатися? Спитаємо Сергія Калінчука, кандидата медичних наук, експерта в галузі медицини. Сергію, вітаю вас. Здравствуйте. Ну, тож, з першого погляду все виглядає досить загрозливо. Медзаклади чи то закривають, чи то об'єднують. Яка насправді ситуація? Ну, сразу отвечаю на ваш вопрос, що буде з пацієнтами. По ідеї, після такої реорганізації ніяким образом на пацієнтах це не повинно відразитися. За определенным только нюансом. Объясню почему. Надо изначально определиться просто в терминах и в понятиях, чтобы не было путаницы. Пациент получает помощь в семейной амбулатории, где непосредственно сидит доктор и семейный врач вместе с медсестрой, и там находятся манипуляционные кабинеты и так далее. То есть это семейная амбулатория. Центр первичной медико-санитарной помощи – это административная надстройка. То есть это не непосредственно лечебная составляющие этой структуры. Центр может объединять в своем составе 5 семейных амбулаторий, 7 семейных амбулаторий, 10 семейных амбулаторий. И центр представляет собой некий административный орган, который для того, чтобы в каждой амбулатории не было своего директора, своего бухгалтера, своего зама по экономике и так далее, вот эти функции выполняет вот это слово «центр первичной санитарной помощи». Медико-санитарной помощи. И по сути, по большому счету, даже когда мы видим большую вывеску на поликлинике, куда мы ходили 40 лет, там центр первичной медико-санитарной помощи, и там внутри находятся врачи, семейники, врачи-педиатры и принимают наших пациентов, то мы должны понимать, что центр – это значит администрация. А внутри поликлиники находится амбулатория. И по большому счету правильное распределение для такого города, как Одесса, это было бы расширение 5 семейных амбулаторий для того, чтобы они были максимально приближены к людям. Есть квартал жилой, там должна быть семейная амбулатория. Есть 10 тысяч населения, там должна быть семейная амбулатория на 5-7 семейных врачей.
А сами центры – это директора, это бухгалтера, это юристы, это экономисты. То есть это администрация, которая управляет. И по большому счету, учитывая то, что функционал этих семейных амбулаторий, он не отличается друг от друга, все равно, что управлять 5 амбулаториями, что управлять там 15 амбулаториями, потому что они делают одну и ту же работу, у них одни и те же протоколы, одни и те же ведомства, ведомости, зарплатные, проектные и так далее. То есть там как бы мы в свое время для города Одессы вот этих административных настроек вообще предлагали 4. И создавая их, когда было создано 12, честно говоря, я не понимал, зачем 12 административных настроек, зачем мы 12 делаем директоров с их огромными заработными платами, а они сейчас могут у нас получать и по 50, и по 60 тысяч после того, когда пошли пакеты. Ну, то есть это действительно реально никак не должно отразиться ни на врачах, потому что это не касается непосредственно медперсонала. Более того, мы знаем, что у нас дефицит семейных врачей. У нас дефицит врачей первичной ланки. И тем более на пациента. Кроме одного факта. Вот этот факт заключается в том, когда мы это будем делать. Я считаю, что это решение правильное с точки зрения экономии денег. Лучше эти деньги потратить на зарплату персонала, а не содержать огромное количество вот этого административного штата, непонятно чем занимающегося. Но вопрос в том, когда мы это будем делать. Если мы это будем делать сейчас, когда нас накрывает не волна, а цунами, да, потому что то, что сейчас происходит с ковидом, это ну, лично для меня, как для человека, связанного непосредственно с медициной и с пациентами, это катастрофа какая-то летит. То есть это реально... Такой волны у нас ну, не было ни в апреле, ни в марте, ни в октябре-ноябре прошлого года. А если это мы будем вдруг почему-то делать сейчас, то, что надо было сделать еще 2 года назад, или сделать через полгода, это уже существенно не повлияет, то, конечно, это может вызвать, как любой процесс реорганизации, даже когда мы говорим о административной части его, может вызвать дисбаланс в работе, так сказать, уже семейных амбулаторий. Ну, просто из-за того, что кто-то не вовремя подаст ведомость, и люди просто не получат зарплату, условно говоря. Или кто-то не вовремя подаст соответствующие накладные и не будут оплачены энергоносители и там еще что-то. Поэтому я бы сейчас это не проводил. Я бы уже дождался, когда мы как-то пройдем вот эту вот коронакризисную ситуацию, которая сейчас развивается в нашем городе, а потом бы уже проводил эту реорганизацию, которая, еще раз говорю, по идее, если сделать ее правильно, она никак не должна отразиться ни на медиках, ні на пацієнтах. Угу. Дякую вам за роз'яснення. Ми заспокоїли одеситів, як ви ходили до амбулаторії, до своїх сімейних лікарів, так і будете туди ходити за тими ж самими адресами. Змінюється тільки така бюрократична надбудова. Дякую, Сергій Калінчук, кандидат медичних наук, експерт у галузі медицини, був на зв'язку. І що маємо? Маємо неймовірну хвилю захворюваності на коронавірус. На жаль, попри темпи вакцинації, вони були низькими, вказували і влітку, і на початку осені медичні експерти, лікарі, але все ж таки тривала вакцинація. І тим не менш маємо високий рівень захворюваності. Я гадаю, що і про це теж буде говорити моя колега Ольга Голодова. Олю, привіт. Розумію, що у тебе трішки інша тема ефіру, але дуже вона пов'язана, власне, з пандемією. Вітаю, Олю, дякую тобі за твій інформаційний блок. Так, дійсно, тема дуже пов'язана. Сьогодні відзначають Всесвітній день боротьби з тромбозом. Саме такі наслідки є від ковідної хвороби. Більше про це знають мої фахівці-гості. Вони вже в цій студії. За мить долучайтесь, дочекайтесь.